Дрони, прилади нічного бачення, забезпечення, машини, медичне обладнання – це далеко не повний список волонтерської допомоги українським воїнам. З початку російсько-української війни у 2014-му вони завжди поруч з українськими захисниками. Сьогодні день подяки волонтерам. Про наполегливість та витривалість українських волонтерів говорять за кордоном. Їм дякують на передовій. Історії тих, хто завжди готовий прийти на допомогу. Далі в наступному сюжеті. Пані Лариса зустрічає переселенців із прифронтової Запорізької області. Насамперед, 75-річна жінка допомагає всім евакуйованим одержати соціальну одноразову виплату. Один поїзд, потім інший потяг. І так цілий день начальник вокзалу дзвонить і говорить, що буде. А потім ходимо по вокзалу. Дивимось, кому в чому допомогти. Майже щодня пенсіонерка волонтерить на Львівському вокзалі. Я не вважаю, що це робота. Робота – то робота, коли щось, а це образ життя вже. Попри вік, допомагати людям нескладно, але бувають миті, коли тяжко на душі. Коли прийдеш домой, і так заснути неможливо. Важкі моменти. Ну, коли побачила ту дитину молоду, без ніг, лічена рука, мама сидить угрюма. Переживаєш, як за рідного. Як про рідних, 10 років поспіль у волонтерському центрі піклуються про бійців на передовій. Зараз збирають оптику. Ти підпиши і одним, і другим. А іноді й самі мотрують над військовим приладдям. Ось цей невеликий прожектор висвітлить вночі ворожий безпілотник. Це є лазер додатково, який посилює ще цей прожектор. З допомогою тепловізора ми знаходимо сам дрон, а ці прожектори, які вивірені, світять в одну точку, вони дають можливість підсвітити цього дрона, щоб побачили інші бійці. Гроші на придбання необхідного волонтери частково заробляють самотужки. Тарас – викладач туризму в одному з університетів Львова. Іноді влаштовує аукціони та екскурсії міськими вулицями. Це за суботню екскурсію по прогулянки Львовом. Відповідно, частина передається на Львівський лицар. Дякую. Добре погуляли Львовом. Тут немає фонду заробітної плати, тут немає рекламного бюджету. Тобто, наскільки може, наскільки хто хоче, то може себе тут зреалізувати. Допомогу для військових спаковують у коробки і на цьому складі. І зазвичай хлопці хочуть солодкого, додамо їм. Частину ящиків відправляють і цивільним з прифронтових регіонів. Ще докладемо туди чай безпосередньо, печиво, з гігієни докладемо щіточки, дитячі пюрешечки. Гуманітарна допомога здебільшого надходить від української діаспори з-за кордону. Польща, Швеція, Італія, Німеччина, Англія. Щодень працювати стає важче, кажуть волонтери. Раніше ми отримували допомогу один тір на один місяць, то тепер один тір йде на 3 місяці. Так, але це є важлива допомога, тому що ми забезпечуємо і лікарні, і збройні сили, і прифронтові зони. Ольга Рієлтор свій графік давно підлаштувала під суспільно-корисну діяльність. Для мене волонтерська допомога – це на першому місці в будь-якому випадку, а дохід вже, зрештою, на другому місці. Тому що якщо ми не будемо надавати допомогу і опустимо руки, тоді вже й не буде роботи. Заради перемоги волонтерять тисячі українців. Працюють щодня і часто ризикуючи власне. Якщо б не ці люди з 2014 року, то я не знаю, в якій би ми країні сьогодні жили. Ми дуже вдячні за те, що є такі люди в Україні в нас, за те, що допомагають нам. З вірою у перемогу. Євген Онопрієнко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».